Глава 9. Піски в неволі життя круто повернуло своїм важким колесом та й закрутило піски в неволю. Досталося село Панові Польському. Був він небагатий шляхтич, служив у якомусь полку, терся попередніх вельмож. За вірну службу нагородила його цариця великим селом Піски. Приїхав ясновельможний пан не сам, а з якимсь потертим, обтріпаним житком лейбою, і об'явив піщанам, що тепер вони вже не козаки, бо піски повністю належать йому. Люди невдоволено загули, загомоніли. Генерал підскочив до переднього і з усієї сили зацідив його у вухо, штовхнув у повозку жида, вскочив сам і тільки його і бачили. Покотив у Гетьманське, розказав, який бун підняли піщани, а на другий день у піски вступала рота москалів. Селяни полякалися і вже мовчали, як генерал ходив із хати в хату та переписував своє добро. Не сидів без діла і Мирін Гуць, роздобув собі синові бумаги, що вони козаки. Так його сім'я і ще деякі розумніші залишились вільними, а їхні односельці були переписані генералам і перетворились на кріпаків. Якось рано вранці по селу бігав від та збирав людей на площу, посходились, гомонять. Трохи згодом приїхав генерал, об'явив своїм кріпакам, що житимуть вони. Як самі знають, тільки йому будуть платити невеликий податок за землю, а віддаватимуть його Лейбі, які залишаються у селі на хазяйстві. Люди спочатку сперечались, а тоді згодились генерал сів у візок, востаннє блиснув у очі піщанам його мундир за полетами, замиготів срібний пояс з китицями. Більше його селяни не бачили. Лейба зостався на хозяйстві. Через місяць приїхала його жінка з десятком жиденят, поставили будиночок та й стали шинкувати. Пішло все по старому. Козаки і кріпаки орали землю, засівали, жали, косили, молотили. Генералові платили невеликий чинш. Звикли піщани до Лейби, стали ходити до нього в шинок, бо в жида горілка була дешевша, ніж у козаків. Став Лейба нужний чоловік на селі, завів худобу, за якою ходить уже наймичка Гапка. Піски піднялися, розрослися. Землянки зникли, на їх місці біліли чепурні мазанки. Миронові нічого того не довелося побачити. Скосила його думка про неволю рідного краю. Умер останній січовик.